В Острозькій академії 4 листопада відбулася презентація поетичної збірки Олександра Ірванця «Пісні війни». Книга вийшла в жовтні 2014 року у видавництві «Дух і літера» та вміщує 20 віршів про останні події в Україні. Цю збірку «Пісні війни» увійшло два десятки віршів, всього лише два. Я всі їх писав протягом ось нашої останньої революції гідності, це значить від кінця листопада минулого року і, ну, фактично до літа цього року, ще вже 14-го. Я отримав пропозицію від видавця зібрати ці вірші. І тут, як я вже казав, у цій книжці два десятки віршів, близько сотні фотографій, які зробив переважно такий фотограф Алекс Заклецький, які теж відображають ось цю нашу останню на сьогодні революцію. На презентацію, яка проходила в лабораторії журналістського майстерності JLab, прийшли не тільки студенти-творці, а й місцеві журналісти. Після презентації збірки автор розповів аудиторії, над чим працює зараз. Висловив свою думку щодо реформування освіти, ситуації на Донбасі та окупації Криму. Своїми враженнями від презентації ділиться студентка другого курсу Юлія Михалецька. Направду, презентація була дуже приємна. Згадалось багато подій, які були у 13-му році, які перейшли у 14-й рік. Направду, вони були дуже важливі для нас, для кожного з нас. Вони були переломним моментом в наших думках, в наших сподіваннях і для нашої країни. Леся Хом'як, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.